Спілкування із гравцями збірної України на останньому тренуванні передбачене не було, тож я вирішив підстерегти футболістів безпосередньо під готелем та розпитати, у чому вони бачать причину ганебного виступу на Євро-2016. Я бачив, як наша дистанція нас підтримує, що всі уроди, всі козли, всі дерев'яні, всі мудрі. Ну що? Жень, ну це неправда. Ну як неправда? Ну що, я не читаю, ні? Що всіх потопити з мішок з моста? Ні, ми розуміємо, що ми винуваті. Ми розуміємо, що ми винуваті. Ми ніхто з нас вини не знімає. Ніхто з нас вини не знімає. Ми самі винуваті в цьому поступку. Ну то, що на нас тільки одразу все вилилось. Ну чесно, треба хоча б чуть-чуть уважати навіть не футболістів, а просто як людей. Журналісти погані, це зрозуміло. А от як поважають футболістів прості вболівальники, далі без коментарів. Хлопці, і тепер вся Україна оцим дихає. Оцим на сьогоднішній день, ви знаєте, ви привели в нас такий жахливий стан. Хоч би один гол для людяності, для того, щоб порадуватися за вас, щоб не трапилось. А це просто не захотіли. Євгеній, потрібно працювати ногами. Я не розумію деяких наших футболістів, коли фанати стоять декілька матчів і облудують, і після матчу підходять молоді хлопці, підходить Коваленко сльозами на очах, підходить Січко, який добре відіграв матч, ми це йому сказали. Я не розумію. Я не розумію, чому не підходять наші великі зірки, які в Севілі грають, які грають то в Евертоні, то ще вони говорили, ну треба йти, я про Ярмоленка. А аплодисменти оці два і піти в тебе, я цього просто не розумію, оце треба міняти. Заробляй 5 тисяч гривень і працюй, і тоді я подивлюся, захочеш ти тоді бігати, ти йдеш гризти ту землю. Хто сильніший нас? Скажіть мені, будь ласка. Або Північна Ірландія сильніша нас? Ні. Поляки сильніші нас? Ні. Та німці, то і німці, вони чемпіони міра. Я згоден програти їм, я згоден їм програти, але два цих матчі останніх ви мусили на костях, але виграти. В принципі, ну якби пенсійний Удочка. Вік він не зря придуманий. От знаєте, от типу. І Шевченко теж хай наперед думає, читає це літературу. Ну цього футбольну якусь там, як вона там? Мама, часть.